Доброго дня, шановні друзі! Ми знову сьогодні будемо говорити про карате, про наш улюблений вид спорту. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про чемпіонат Європи, який відбувався протягом двох останніх тижнів. Ну і про карате, яке, в принципі, було одне з заключних видів спорту на іграх. Перше, хочу вам ще раз представити нашого гостя. Це Богдан Ігор Орестович, заслужений тренер України, старший викладач кафедри нашого зіркового університету. Ігор Орестович, добрий день. І давайте трошки поговоримо про такий історичний екскурс, тому що насправді взагалі федерація УФК, як федерація, вона в там спортивному плані, мені здається, що відбулося в 2011 році. Ви пам'ятаєте прекрасно Сараєво, наш перший чемпіонат Європи, де наші спортсмени теперішньою збірною, вже такої дорослої збірної, де вони здобули от перші медалі. Тобто оце і теперішні ігри. Давайте тут якось склеїмо докупи, тому що багато глядачів якби не розуміє, тому що вони пару разів змінювали, скажімо, свій формат. Спочатку це були окремі чемпіонати з різних видів спорту, тепер вони вирішили об'єднати це в ігри. От як, коли, і де, і наскільки успішно взагалі українські спортсмени виступали на таких надкороду іграх? Ну, тут треба зробити дійсно такий екскурс історичний назад, тому що перші українські студенти відвідали чемпіонат Європи серед студентів, це був 2005 рік Вроцлав. Вроцлав, ага. 2005 тоді році. Були в нас здобутки якісь? Так, да, у нас тоді Оксана Ящишин зайняла третє місце, так. І, здається, Аня Карягіна, здається, посіла друге чи третє, от не пам'ятаю, ага. І, по-моєму, Батаєв Сергій, здається, посів також третє місце. І, до речі, там виступав теперішній наш начальник управління, ага. Роман Хіміар. До речі, він посів п'яте місце. Програв тоді, я пам'ятаю, поляку, і був дуже на нього злий. Дурацька поразка була. Поляка можна було вигравати. Вів по ходу, і от на останні секунди програв, і посів п'яте місце. Ну, тобто це перший історичний старт наших спудеїв українських от, на таких змаганнях, скажімо. Тобто це був аж 2005 рік ще. 2005 рік. Пізніше в нас було вже поїздка в 2011 році. Сараєво. Так, старт безпосередньо вже нашої команди УФК, тобто повноцінна команда УФК. Це, напевно, була і перша взагалі поїздка збірної в плані такого, скажімо, напрямку організаційного, професійного. Ну, тоді ж, я пам'ятаю цю поїздку. Забезпечення. Але тоді, здається, що були ще тоді з українською лігою, там якісь качелі, що тоді ми не повноцінно, так? Так, ми ще їхали окремою командою, і ми виставлялися суто як студентська команда, і це був дійсно успішний виступ. Ну, ми ж там були, ми пам'ятаємо ці перші емоції, що ми виступили досить. Ну, це перші титули там для спортсменів. Перші титули. І тоді, я пам'ятаю, дуже добрий тренерський склад, і пам'ятаю, такий, може, такий інтимний момент, як Денис Морозов плакав, стояв і казав, ми все-таки це можемо зробити, коли Анжеліка стала першою, наша жіноча команда виграшів в Чорногорах стала першою на цьому турнірі. Тобто це такий був історичний етап, взагалі в історії українського карате. В подальшому був виступ у 2013 році, це Будапешт, чемпіонат серед студентів. А як тоді виступали? Тоді Катерина Крива стала першою в 55 кілограмів, на фіналі виграла Дженніфер Ворлінг. 55 кілограмів? Так, да, 55 кілограмів. То вона не залізла. Ми не ганяли тоді ваги, вона поїхала зразу туди. Галя Мельник стала третьою, вона, до речі, виграла в фінської спортсменки. І чоловіча стінка стала третьою. От три медалі ми привезли звідти. І вже мені здається, що ще в 67 кілограм, якщо я не помиляюсь, то Олександр Хахула ще був можливо призером. Можливо, да. У мене просто фотографія в залі. Да, можливо, да, можливо, Олександр Хахула став. Ну, от тож так можна сказати, вдалий виступ, такий успішний. Ну, тобто і зараз, наприклад, зараз мені здається, це взагалі якийсь такий апогей тих всіх виступів. Тобто я дивився по самому чемпіонату, наприклад, да? Ну, насправді в різних категоріях, ну, різні були цей, ну, але все одно попадались дуже сильні, хороші суперники. Ну, я скажу таку річ, що от я аналізував сітки. Практично в кожній сітці 30% спортсменів – це збірники. Тобто діючі збірники, які виступають зараз там молодіжну збірну або за дорослу збірну. Ну, у нас відверто нікого там не було з першого складу. Сульменєва складно поки що назвати перший склад. По-молодіжному. По-молодіжному. Я маю на увазі дорослого. По-дорослому так. По-дорослому цей склад це був повністю молодіжний. Я коли їхав вже назад, я собі так сидів в голові прокручував, і в мене така думка вискочила, що це проекція майбутнього.
Тобто так можна звати цей склад, то це дійсно проекція майбутнього, причому склад як спортивний, так і тренерський. Тому що тренера всі молоді, тренера всі амбітні. До речі, хочу сказати, що світ працював дуже грамотно. От я так стояв зі сторони, дивився там з висоти польоту своїх років. І досить грамотно відпрацювали, не було ніяких таких зувань, в плані організаційного, не було таких проколів. Знаєш, час буває на змагання, що десь щось не доглянули, там ще. Ні, все чітко. Знали, хто кого виводить, знали там розкладку по командах. А тим всім процесом хто керував? Дмитро Ніатов. Діма, так? Тут він був, скажімо, призначений керівником, і відповідно. Ну, тобто, ми можемо говорити про те, що він зі своєю роботою. Ну, тут йому справді треба віддати належне, що він дійсно досить так підійшов серйозно до своїх обов'язків. З однієї сторони дуже серйозно, з іншої сторони, все-таки, напевне, генами передалися йому батьківський гумор. Тому що Олександр Нігатуров – це людина з прекрасним почуттям гумору. І от це почуття гумору, напевне, передалося десь йому. Це дуже добре, тому що керівник, який ходить з насупленими бровами, завжди їх всі грузи, це сам розумієш, це не найкращий варіант. І комунікації взагалі. А тут це було якраз так, як має бути для молоді. Тобто чуть нагрузити, чуть розвантажити, і от в цьому плані це було все зроблено. Ви знаєте, я взагалі дивився на роботу взагалі тренерів, і настільки от вони вже мені, знаєте, вроді це якби ще молодий склад тренерів, та, але от вони виводять спортсменів, от я завжди за цим спостерігаю, бо видно, коли тренер сам там нервується, то все. Ну, тобто всі на такому спокійному, все на виваженому дуже, тобто мені от взагалі от цей тренерський склад мені там мега сподобався. І от великий респект і Дімі за те, що він, в принципі, зміг то все якось так докучі зліпити. І наші тренери, вони, ну, виглядають досить... Ну, респектабельно. Да, респектабельно, професійно. І от я все згадую ті слова з вашого минулого інтерв'ю, і мені вони так дуже засіли в голові, те, що в нас в Україні, в принципі, тренерсько-викладацький склад от найкращий в Європі. Я вам все-таки скажу, таки так. Це дуже правильно було. І це правильно було. Тільки молодих. Якби ще приїхали всі інші зубри старі, думаю, там би просто всі інші... То порвали би все і вся. Тобто, але ну, я бачив оце, от, ми вже говорили по всесвітніх іграх, який там, скажімо, респект для нашої країни і так далі, і наскільки багато уваги. Мені часом навіть здається, що там, знаєте, за кордоном в Україну вірять більше, ніж деякі люди тут всередині нашої країни. Судячи навіть про реакцію, яка там була, я спілкувався і там з турецькими тренерами, і там з польськими, словацькими, там, ну, на нас дивилися, ну, дійсно, як на лідерів. Тобто навіть ніхто вже не говорить, що там, ну, там Україна щось таке. Всі розуміли, ну, тобто, якщо ви не раніше, от я пам'ятаю, як ми раніше там реагували, там, Франція. То ми, чесно, зараз Італія, на Францію дивимося, ну, отак от, там, ну, типу, ну, вони є, да, вони круті, все, без всяких проблем, але ми вже настільки от студентський рівень, я думаю, ну, там загальна, скажімо, таблиця, вона показала, наскільки, типу, це все круто взагалі виглядає. І то, я думаю, що могли би іще краще, напевно, виступити, ну, суддівство як вам? Ну, 50 на 50, як завжди. Да. Тобто тут виставляти якісь претензії, ну, претензії завжди. Ну, але ви знаєте, да, цей момент, що там відбулося взагалі, це, бо мені з точки зору, так, якби, суддівського корпусу розказали, там же ж є президент Федерації Хорватії, це Давар, який ніби курує це карате в тій організації, європейській, студентській. Ну і походу там якісь тьорки всередині організації, чи йому щось хотіли хтось показати, доказати. Ну, власне, такий момент, що судді туди не дали, і прийшлось нашим друзям-полякам закривати це все своїми суддями. Ну, 40 суддів було, 6 тільки іноземців. Так. Чи з 30, перепрошую. І я так думаю, що це і так само зіграло дуже хорошу роль для нас, тому що ті всі судді, вони всі знають українських спортсменів і досить непогано. Знає, по польських турнірах. Турнірах. Тому що, колись, я пам'ятаю, ми відкрили той, скажімо, шлях в Польщу на ті турніри, а потім вже так масово просто вся Україна, всі почали туди їздити. Ну і всі мені задають питання, кажуть, ну у вас там проблеми в країні, у вас то все, ну ви постійно їздите, от ви постійно це, я кажу, що кожен, в принципі, на своєму фронті, свій фронт захищає, на своєму фронті воює, але це дійсно дуже класно, що наші спортсмени і тренери знаходять можливість, і функціонери спортивні знаходять можливість взагалі на такі турніри їздити. Переходимо до безпосередньо самого турніру, самих змагань. В нас статистика яка складається? У нас ми здобули 5 золотих, 4 срібних і 7 бронзових. І 7 бронзових. То 16 нагород тут. Добре. Каратисти. Ідемо на ката. Саша Тонкашкур прислав мені
фотографію свого спортсмена і каже: я впевнено рухаюсь до своєї мрії. Мрія Саши Танкашкура – це медаль з ката в дорослому карате на чемпіонаті континенту. Тобто ми з ним колись забили, я кажу, що ну, це там мега важко зробити. Він говорить, що ні, що він все одно цього доб'ється. Ну, ми Сашу знаємо як того тренера, який, в принципі, такий першовідкривач, скажімо, багатьох таких моментів. Ну, будемо дуже цей. Федоров, ката. Як вам взагалі дивиться він вже? Ми не бачили його кваліфікації, тому що ми приїхали спеціально, так було домовлено. Ну, чуть пізніше. Ми приїжджаємо пізніше, коли ми вже тільки зійшли з автобуса, нам повідомили, що він вже в фіналі. Тобто це була для мене така новина дуже хороша, тому що ну, я спостерігаю за ним. Ми їздимо зараз на змаганнях і, звичайно... Ну, а як він вам взагалі, от, ну, мається на увазі? Бо він такий, на першому чемпіонаті Європи дорослому коли виступав, то мені він такий все одно, знаєте, в ті дорослі категорії він ще не дивився, він такий ще пацанчик. А зараз він додав чуть фізично, мені здається, що він вже... Ну от в фіналі як він дивився? В фіналі очевидно, що ви бачили. Ну, що, я свою суб'єктивну думку скажу. От як я оцінюю спортсмена, катіста і комітіста, от по виходу. Тобто катіст, виходить от увага, отак. Клиноподібна. Так, от він вийшов і по ньому відчувається. Він там в точці. Комітіст виходить, навпаки, увага розподіляється. Тому що ми треба бачити суперника, суддю чути, там, тренера чути. Тобто він має от більше. І от по фіналу, от мені здається, йому не вистачило ось цього. Десь він чуть-чуть поплив. І, до речі, те, що він збився. А, до речі, це дуже класний такий так і так. Ну, це, так такі, це просто показує візуально, як це має бути. Це дуже-дуже. І от десь тут. От він збився вже на виході. І я зрозумів, що він ну, свій максимальний рівень не покаже, і потім його помилка вже там посередині ката, він там втратив трошки. А турок значно сильніший був за нього? Чи... Ну, турок матьоріший. Тобто матьоріший, тут цей момент теж дуже важливий, коли спортсмен фактурний, коли він виглядає от, навіть по віку зрілішим. От судді теж ведуться на це, коли виходить хлопчина. У нас виходить. Карате, в нас треба показати. Але от, якщо говорити конкретно по виступу Ярослава на цьому фіналі, от мені здалося ця думка. Він десь втратив чуть-чуть по концентрації і передати суддям цю концентрацію дуже важливо, цю зібраність. Ну, я кажу, це навіть відбилося на цій помилці, що він зробив. Тобто десь він не дотягнув в тому плані. Хоча фінал на такому турнірі для нього, я рахую, що це суперкрок. Тобто це однозначно йому дасть от, ну, такий поштовх ще додатковий, там готуватись далі і вже. Ну так, це таке вже так, поближче до дорослого карате. Просто можливо, десь на такими моментами теж треба працювати. От як ти виходиш, як ти переконуєш суддю. Ну, я сам судив, я знаю, що от я суджу з прапорцями, і я відчуваю, що спортсмен хоче привернути мою увагу, ну скажімо, до себе, і щоб я повірив в нього. І це відчувається. Зірвати аплодисменти, так? Знаєш, от, ну, ні, то ні, не хоче, не треба тоді. Я туди махнув, знаєш, от, ну то судді ж теж люди. Ну так, так, так. Вони ж теж, щоб їх любили. Безумовно. Це своя там психологія, певна. От нас були ще командні зустрічі, та, це чоловіки, здається, вони другі стали, дівчата перші. А там команди формувалися, вони суво по вузах, так? По міст, від міст можна було. Чи тобто ми можна чому було? Почали вже потім все переробляти, тому що виявилось, ми коли прийшли... Можна було просто сильніші команди якби зробити, ну то що я... Можливо, але в принципі ну, від Харкова це вони зібрали все, що могли. Там, ну від Львова ми зібрали теж трьох, що мали, трьох і здивували. І там, ну, ми, в принципі, виставили всі команди, які могли. Єдине, що Київ відмовився, вони також могли, там їх було троє, вони могли піти ще від Києва виступити, але вони не... Тобто вони від міст команди формувалися. Тобто це була політика безпосередньо організаторів. Організаторів, так. Ну, Харків так само ми вітаємо, срібна медаль була. Вони молодці, я тобі скажу, єдине, що десь, от знову трошки, можливо, так закину такий мінус, не вгадали з розкладом на фінал. От це однозначно не вгадали з розкладом на фінал. По-перше, македонці були матьоріші. От, ну, досвідченіші і в плані от, як команда, вони виглядали переконливіші. Ну там, і десь, там було пару іменитих таких. Ну але треба ще пам'ятати, що це команда Солянка. Вони разом тільки зараз зібралися. От Богайов Максим взагалі, його знаю, тому що в нас готувався до цього турніру, ми пали зломаний на робочій руці передній. Тобто передньої руки вже не було там і так далі. От багато таких моментів, нюансів були, які накладалися. І дуже добре, що вони зайшли в фінал. Тобто тут це, я рахую, у них хороший результат. Ну так. Да. А що по жінкам скажете? По жінкам, ну відпрацювали дівчата, нормально відпрацювали, зайшли. По жіночих командах, я думаю, чесно кажучи, що хорватки забудуть фінал. Я не розумію, як хорватки програли
там косоваркам, здається, вони програли. Але зайшли косоварки, відповідно, наші дівчата впевнено так їх Ну, Косово, вибрали. Я вам скажу, от на моєму спостережі, Косово, вони ще виросли зараз в рівні. І я вам скажу, знаєте, от хто мене здивував на цьому турнірі, я небагато дивився, блін, кіпріоти. Вони почали, вони видно під греків, знаєте, раніше кіпріот, це такий, ну, трошки індієць був. Кіпріоти тренуються в французів і в голландців. Зараз кіпріоти такі матьоріші стали, я скажу, то вже такі не для прогулянки. Я пам'ятаю, ми в команді десь в чоловічі намучились з ними трошки, десь навіть один біг хтось програв. Пам'ятаю, цей десь на Європі там чи де. О, тобто мені здається, що досить кіпріоти допереду цей ростуть. Ну так це нормальний процес, то знаєш, як один тяне інший. Поляки мене здивували, якщо чесно, тому що ну насправді зовсім нема там дорослого. Якщо вони по кадетах юніорах, що вони щось десь там, десь щось, то дорослих там от одна та Кінга. Ну це проблема польського карате. До речі, я спілкувався з Мацею, він мені там розказував ті всі їхні проблеми, і в принципі це нормально, тому що політики багато там. І політики, і відношення до дорослого спорту. Без професійного підходу нема що говорити про дорослий спорт. Це не дитячий спорт чи не юніорський, де батьки, скажімо, тримають цього спортсмена. Це вже зовсім інший підхід. Це вже робота має бути цього спортсмена. То залежить, то взагалі від федерації теж багато чого залежить. Там, і так далі. Від впливу на міністерство і так далі. Від тих взаємовідносин, зв'язків і так далі. Добре, переходимо до індивідуальних видів. І от про кого би козі спортсменів, чи ми так по категоріям підемо. 50 кілограм в нас було представники. Юлія Палашевська. Клуб Тигрьонок, потім... Ну, вони від університетів тих своїх так, поступали. Так, вони йшли від різних університетів. Ну, в принципі, вона повноцінно відпрацювала, як завжди, впевнено, скажімо так, хороша динаміка. Ну, фінальчик між собою вони, звісно, це, які розіграли досить це, які, так? Що цікаво, скажімо, мінус 50, що там практично лідери зустрілися в першому колі. Тобто Палашевська з кіпріоткою, а Соломія зустрілася з турецькою спортсменкою. А це десь в другому колі, здається. Так, і відповідно, от вони вже перші пари це були, хто з них виграє, далі буде боротися вже за фінал. Ну, в принципі, так і вийшло, тому що... Ну так, Соломії там чуть не хватило, вона чуть не втримала ту агресію тої спортсменки з Туреччини. Ну, специфічна це турецька спортсменка, я добре знаю, тому що зустрічалися з нею на прем'єр-лігах. І... Така. Ну, вони досить агресивно себе взагалі. От, ну, турки вони так в своїй манері, скажімо так, працюють, що студенти, що дорослі спортсмени, з ким напориста, така ментальність їх, так. Да, мені нам теж треба це все, мені здається, от, чуть-чуть нам десь не вистачає от таких от моментів напору. Це не тільки стосується там спортсменів, це взагалі загальної цієї, хоча вона ще стала я тебе трошки переб'ю, от мені колись сподобався вислів одного борця Вільника. Він сказав, ніщо так не портить одноборця, як занадто велика інтелігентність. Ну так. І от в тому щось є. Ну, ви знаєте, от суперники, я коли з спортсменами, взагалі, от, ну, з точки зору навіть психології, да, от коли спортсмен виходить на татамі з будь-якого виду спорту, ти, по суті, приходиш що робити? Ти приходиш забрати перемогу так. В когось. Тобто забрати щось в когось без певної агресії, ну мені здається, це неможливо. Ті, хто особливо, я перепрошую, там вже це за фамільярність такою, хто ще з пацанів і розуміє на вулиці виріс, взагалі не розуміє, як це все робиться. Тому тут треба трошечки більш агресивніше. І то мені здається, що іноді, звичайно, трошки от та толерантність така, вона трохи і заважає. Трошки треба більше агресії, скажімо так. 50 кілограм. Дівчата розіграли, 55 кілограм нас здобуло золоту медаль Діана Шостик. Ви виводили, що можете про неї сказати? Ну, на досвіді. Я рахую, що там взагалі без варіантів було. Тобто там суперниць 55, вона зразу розглядалася як лідер в цій категорії. В принципі, що вона відбувалася своїм поєдинком, єдиний там момент, що мені не сподобається, це поєдинок з косоваркою. Що це не якось так чуть-чуть? Так, де початок був чудовий, а кінцівка просто провальна, як на мою думку. 2-0 вигравати і 2-2 там. А потім з словачкою ми там потім посиділи з нею, поговорили, подивились, проаналізували, що словачка може. З'ясували, що вона, в принципі, крім задньої руки, нічого не може. Да. Тому ми вже під це там вибудували. І, в принципі, я думаю, що єдине, я кажу, фінал – це ж єдина така штука, де чуть-чуть ще, це, скажімо, заважає хвилювання трохи, то воно може це. А так вона досить навпевнено, ну, в принципі, медалі вже дорослі, на дорослому рівні так, є, тому плюс. Тут без всяких проблем. 61. Повноцінної заміни, я так розумію, у нас в тій категорії не спостерігається. Не. Та? Тобто ми там в тій категорії зовсім без медалей. 68 до 68 в нас Сельменєва. Ну,
знову довели свою перевагу на свою суперника. Ну, хоча там по самих поєдинках, мені здається, що так не так і сильно просто було. Там теж були дівчата, фінал, які такий, дуже, і вперед виходили, так, і зрівнювали рахунки. І цей... Ну, десь вона якраз за рахунок цього, що вона дотиснула, може вона десь не дотягувала, скажімо, по максимальному своєму рівню, але вона просто вже в ході поєдинку так зжимала цих суперниць, що вони просто від... Ну, я вже після поєдинку, після фіналу виходжу і говорю, ну все, ти молодець, ти вже цього року, напевно, все повигравала, що можливо. А вона мені говорить, ні, що чемпіонат світу. Ну, тобто, дівчина така сконцентрована, і це супер. І насправді мені подобається дуже, як тренер з ними працює. І я завжди говорю, що таке упорство в спорті, воно все одно рано чи пізно приносить результат. Вона, звичайно, що молодець. Ну, вона правильна спортсменка. Ну, правильно, бо вона будується від фундаменту, від фізики, і потім і техніка, і коли вже були і фізика, і техніка, чуть не вистачало тактики, зараз вони чуть підтягнули ті процеси всі, і вона така цікава дівчина, і я так думаю, що вона в майбутньому досить непогано себе буде показувати. Ну, їй лишається побажати тільки здоров'я. Ну так, ну щоб так, щоб не було ніяких цих, безперечно. А плюс 68 в нас теж там нічого не було, так? Я так розумію. Це єдина категорія, де нас нікого не було взагалі. Тобто, отут, до речі, це проблема, як на мене, українського карате взагалі. Тобто така стратегічна, тому що без тяжів команда, скажімо. Ну, да, ну, тобто, ви... Настя Степашка робить все, що може, треба їй віддати респект, тобто вона в цьому напрямку ще працює, молодець. Але те, що зараз практично немає повноцінної заміни. Ну, Настя Степашка дійсно це, але от Настя теж, мені здається, що її чуть-чуть десь от такого от, ну, характеру, от такого конкуренції не хватає категорії. Турецької теми. Можливо, і конкуренція, можливо, і праві. Ну, ми іноді там штучно стараємося щось для неї створити, щоб її позлити трошки. От, але тут ж теж така ситуація. Ну, будемо надіятись, бо насправді в нас ця категорія, я ще коли цей зі збірною працював, то я навіть їм не міг команду поставити, тому що, в принципі, ну, вона навіть по психоемоційному якомусь стану вона мені під команду не підходила, бо вона така більш індивідуальна спортсменка, але хай буде, але просто треба з її досвідом, мені здається, що треба вже і, ну, краще там, скажімо, спортивні успіхи демонструвати. Хоча вона час від часу теж вистрілює, ну, теж молодець. Далі переходимо до чоловіків. Це от фінал 60 кілограм вашого вихованця, про який всі забули. Скажімо так, навіть якась інформація про нього. Це теж треба вам активно з групою Фейсбуку працювати. Вони себе бачать, ой, блін, у нас ще й фінал 60 кілограм. Я бачив цей фінал. Ну, кажу... Ну, фінал не вдався. Так, не вдався він, да, не вдався відверто фінал, кажучи. Але все одно він досить непогано там дивився. Мені здається, що для 60-ки він, ну, це для Юри непогано. Це був перший старт взагалі такого рівня. Тобто в нього, я тобі скажу, група була дуже складна. Він йшов зверху. Тобто там були два збірники. Це був збірник косовар, збірник португалець. Був чемпіон світу на Тенерифе, оце італійці, який з ним був в першому колі по юніорах. Тобто там група дуже складна була. В принципі, так він справився, воно як вийшло. Фінал, ну, це ще на його не рівні. Тобто цей турок, який діючий чемпіон Європи по молоді, звичайно, він виглядав переконливіше. Так, скажімо, в плані от якраз впливу на судді, от він позитивно це зробив, чому так. Ну, судді люблять таке, так, судді люблять. Так. Ну, як я такий, я рахую, що друге місце для нього це якраз. Це теж хороші успіхи. Я, можливо, якби тренер більше б розстроївся, якби він за золото. Я б розстроївся. Да? Да. Опустив би ручки трошки? Чи забагато повірив? Це зарано, розумієш, це зарано. Борщ хороший. Як, як тренери розуміємо, що іноді оце, от іноді якийсь виграний турнір або знато швидкий результат, він теж. Він може, до речі, як тренера зіпсувати, так і спортсмена. Так що я тут це, я рахую, нормально. І це просто, скажімо, мене напружили трошки інші мінус 60, які були ці категорії. А хто ще у нас? Був Філіпов і був Такзіма. Ага. А що вони? Ну, Такзіма отримав хансоку за рахунок дії, яка просто, я не розумію, навіщо він це зробив. Він виробив турка просто-напросто, мавши голову, про що ми так конкретно. Ну і Філіппо теж трошки не переконував якось. Я думав, що він буде лідером цієї категорії взагалі, тому що він, в принципі, непогано зараз виглядає, скажімо, на турнірах. Але от якось йому трошки цей турнір не зайшов. Ви знаєте, я в чому вбачаю взагалі певні проблеми в певних людей. Насправді, от, ну, сам от Філіппов, там, от ми так сидимо з точки зору тренерів, аналізуємо це все.
Знаєте, от ті от молоді, які заходять в збірну за рахунок рейтингу юніорського, зразу вискакують на високі позиції. Мені здається, що це перше якийсь певний недочет взагалі в системі кваліфікації, підрахунку, то все, воно не має так бути. Не може юніор зразу обганяти тих спортсменів, які зуб з'їли на дорослому спорті, там, хоча, можливо, там і програвали і так далі. Це перша проблема. Вони зразу можуть потрапляти, скажімо, на прем'єр-лігу. Зразу включається в тренерів такий момент, що ой, блін, все, є можливість, давай відсилаємо туди. Вони заходять на високий рівень. Там починається певний конфуз, тому що вони вже не можуть чогось там показати. От я, до речі, ми дуже багато про це говорили із Санею Тонкошкуром. Тут проблема в чому? Я вважаю, що от таких от спортсменів, як Філіпов, їх спочатку треба набити руку на якихось таких от, ну, середненьких турнірах, щоб вони відчули, що в них сформувався психологія переможця. Знаєте, як змагання діляться там, скажімо, на підготовчі, модельні, там це от і пішло-поїхало, і основні там старти. От, щоб там вибудовувалась так підготовка це. Бо мені здається, що він дуже класний хлопець, вообще, дуже класний, мені дуже він подобається. Але мені здається, що він останнім часом трошечки підсів психологічно, тому що десь не щось не виходить і так далі. Тобто це теж такий аспект. Мені здається, що просто треба, от особливо з молоддю, що тренерському складу, треба ще придумати якісь певні змагання обов'язкові для таких молодих спортсменів, щоб вони кудись їздили там на якийсь там хороший Будапешт Опен, на хороший там якийсь там, ну не знаю, на якийсь інший турнір, там, да? Там в Туреччині багато турнірів класно проводяться. Навіть на такий турнір. Щоб вони просто, от навіть на студентів, щоб вони поїздили, щоб вони от набулись тої матьорості такої. Бо багато хто, якщо чесно, ну не мені вам розказувати, юніорський спорт і дорослий спорт – це два різних космоса. Просто два різних космоса. І тому от цей перехід, він взагалі найтакий гостріший, найболючіший, оцей от особливо з U21 в дорослих або з юніорів. Тому нам от треба подумати так, щоб ми в цих от класних спортсменів, щоб ми майбутнє їх не загубили. Тому що, ну, як знаєте, багато у нас дуже прикладів, не хочу їх приводити, коли він їздив, потім, бляха, зневірився в себе і взагалі, і пропав. От я зараз якраз от бачаю от такі от речі, то треба, до речі, посидіти і тренерам подумати про це. Ну, наш українсько, скажімо, марокканський легіонер, ну, я так само вважаю, що він досить, ну, така в нього марокканська школа, звичайно, класно він працює. Цікавий. Да. Єдине, що кажу, хотілося б, звичайно, щоб його бачити на національній селекції вже, якщо він собі обрав шлях виступати за нашу країну, хотілося б, звичайно, якось це питання там із паспортом і так далі. Я думаю, що воно якось вирішується, але я думаю, що він додав би в 60. Взагалі, якщо взяти 60 кілограм, ну, сильна конкуренція. На цьому турнірі? На загальноукраїнському рівні. Ні, там у нас хороша конкуренція. Ну, тобто 60-ку виграти треба? У нас нема медалі міжнародної. Ну, я все-таки говорю, чому кожна вагова категорія має свою філософію. Мені здається, що тренера, які присутні на 60, на 67, вони не розуміють філософії цих категорій. Так. І от тому ці поразки при хороших спортсменах. Я думаю, тут треба допрацьовувати тренерам, щоб розібратися у цих категоріях до кінця, тому що ми маємо розуміти цю категорію, починаючи від техніки, закінчуючи психоемоційною підготовкою спортсменів. Ну так, десь ми я не дотягуємо в тому плані. От якраз і відсутність результату показується. Ну так, в нас фактично 60-67. А що в нас 67, до речі, на цьому? Найда третє місце, наскільки я пам'ятаю, теж не дуже вдалі виступи були. Так, відзеркалює, до речі, та ситуація, яка є в Україні, вона не може бути кращою. Тобто тут не може бути краще, ніж не може, тут. Відповідно, хто там вискочив? Мосійчук, який тільки от зараз перший раз взяв на цьому останньому чемпіонаті України третє місце по дорослих. Тобто, ну, він далі пішов, тобто взяв друге тепер місце. А всі решта практично виходить, що лишились на місці і от стоять. Так само 67, та сама ситуація. Тобто тут якось немає цього. Ну, тут можна багато говорити, філософствувати в плані того, що вони нормально не готувались, не це, тому що я думаю, що я не знаю, я по Найді взагалі дивився, мені здається, що він якби не особливо зараз багато, скажімо, приділяє час тренувальному процесу, ну, тому що це видно по тому, як спортсмен виступає, як він взагалі себе, як він чується, скажімо так. 75 кілограм, в нас дві бронзи. Так, також, тут багато, до речі, спортсменів вступало 75, у нас дві бронзи, тобто ніби так, груповому, в загальному нормально виступили.
Ну, але так, щоб яскраво так сказати, щоб хтось вистрілив. Ну, вона все одно, вона яскравіша, ніж 67. Ну, звичайно, що яскравіша, тому що двоє зайшли, двоє там конкуренція дуже хороша була. Так, і причому там якось між собою ще й билися за бронзові нагороди. Треба віддати належне нашим спортсменам. А там Касавар, здається, так? Він перший став, чи македонець. Там щось Касавар з македонцем, здається. Я не пам'ятаю. Але і що і той, що той, вони були досить, скажімо, ну, фінал був досить непоганий, цікавий фінал. Рогозенко і Шевченко. Рогозенко досить непогано. Він да, ну він мені все одно ще так, знаєте, як говорять поляки, вигльонда так ще на так, юніора, він ще не спорю. На дорослого. Шевченка мені більш подобається, скажімо так, тому що він, ну мені здається, що от він вже так підходить до дорослого карате. Хоча арсенально, вони, ну, зв'язано з арсеналом з чимось, вони не є різні. Просто ще, звичайно, Еріку не вистачає, мені здається, такого, ну, чоловічого. Він сформується. Це треба і генетичні моменти врахувати. Ну, він генетично гарно виглядає вже, тому я думаю. І я рахую, що це таки у нього перемога над французом Бертроном, тобто це збірник Франції, який, по-моєму, в Дубаї став п'ятим. Прошу, там французи, коли програли, там тренер і спортсмен за голову схопились, вони не зрозуміли, що сталося. Тобто то ці моменти, це все-таки, я рахую, досить. Ну, приємно, раніше без всякого расизму, але спортсмени чорношкірі виступали за Францію, а тепер виступають за нас, за Україну. Я вважаю це дуже круто. Да, це міняється. Я думаю, що Верика буде хороше майбутнє. Більше він зараз в Польщі тренується Мацея до Олімпії. Тобто я думаю, там буде все нормально і він ще зможе себе реалізувати. Ну кажу, дай Бог, тому що, ну, в Мацея ми вже говорили, на це Мацея хороший контингент людей, але відсутність дорослих спортсменів, да, воно сказується на юніорському рівні, безумовно, це круто. І побажаємо успіху і Еріку, і Шевченку, тому що вони дійсно двоє, ну, класно відпрацювали, тим більше Ерік ще розіграв з Данилом Кравчуком і бронзову нагороду. О, так що я думаю, що взагалі так, скажімо, категорія при зміні теперішніх лідерів, я думаю, що вона буде все одно в нас виглядати досить цікаво. Ну, зараз он молодіжний чемпіонат України, який буде відбуватися у Львові, і потім вже ми зараз для всіх, щоб були всі в курсі, не запускаємо категорію дорослих, тому що вони їдуть в Баку на серію А, в них свої старти. А вже в кінці жовтня ми вже проведемо так само Львові чемпіонат України, і де зробимо і з дорослими категоріями, і вже відповідно цей. Але знову ж таки, от багато спортсменів звертаються, трошки відійдемо від теми чемпіонату Європи, дуже багато спортсменів от зверталося, власне, до мене. От сидять з таким розчаруванням, кажуть: Антон Володимирович, от нечесно, от нас нема жодного шансу відібратись зараз в збірну дорослу. В дівчата взагалі нема типу шансу, ну єдине, що там хіба там в плюс категорії, да? А в, ну, так само і в чоловіках, тому що рейтинг високий. Ми би вроді би і хотіли якось обнулити, але нас все одно тримає загальноєвропейські світові правила, тому що там все будується від рейтингу. Ми можемо возити тільки якби там згідно міністерства одного спортсмена. От як нам в тій ситуації, чи не думаєте ви, що може бути таке, що ми трошечки от ту молодь переконсервуємо? Ну, тут, на мою думку, нам це подобається чи не подобається, ми відштовхуємося до реалії сучасного спорту карате. Ну, я ж кажу, тобто, таку... якщо є рейтинг, ну, ми перепрошуємо спортсменів, які хочуть попасти в збірну, але ми не можемо зробити так, що ми рейтинг спортсменів забираємо, в результаті ні той не поїде, ні той не поїде, тобто ми втратимо взагалі місце, скажімо, те ж саме чемпіонат світу, чи там на європейські ігри, чи навіть зараз на Combat Games, там, ну, і так далі. Тобто зараз прив'язка така чітка ВКФ до рейтингу, ми розуміємо чому, тому що це не серце бізнес, тому що треба їздити, треба гроші привозити і так далі, ну, але ми маємо відштовхуватись до реалії сучасного спорту. Тобто, тому нам треба якось, я так кажу, давати можливість якимось тим молодим спортсменам, бо насправді, ну, я з однієї сторони і підтримую те, що в принципі для загального результату краще, щоб спортсмен був матьорий, ну, якби, і дуже мало, скажімо, є людей, які готові на піки кар'єри, там, скажімо, піти зі спорту. В основному всі йдуть зі спорту тоді, коли вже починають програвати, скажімо, ну, і не бачать перспективи. Так, да. То рідко хто йде зараз. Рідко, то це теж вміння. І тут питання ще в тому, що нам дійсно от з тою молоддю треба так от продумати, щоб ми ту молодь якось втримували. Звичайно, що, знаєте, так чисто аналізував, чи міг би хтось от з цього складу на тих студентських іграх претендувати і бути медальний на дорослих стартах? Поки що ще ніхто. Ніхто.
Поки що ще ніхто, і тому, знаєте, війна дуже багато, скажімо, процесів таких оголила. Я вам скажу і більше, і для багатьох спортсменів національної збірної дорослої вона, скажімо, заставила задуматись і заставила продовжити кар'єру. Да? От нас призери Всесвітніх ігор з акробатики, я точно знав, що вони після там Всесвітніх ігор планували вже закінчувати кар'єру. Я в тренера питаю, ну що ви, ну як там вже? Він каже, ну ні, ну а що зараз робити? Каже, ну у нас там, типу, москалів зараз нема, ну вони ж похідно від гімнастики, там акробатика, да? Він каже, там вони в виконкомі, в тому всьому, типу, ну каже, і вони сильні були завжди в цьому виді спорту. І каже, а тут їх, типу, зараз нема. Тобто у нас більше там, скажімо, це. Якщо на нас, на каратистів це не впливає, вони що є, що, що нема, то там... Ну бачите, специфіка виду спорту. Виду спорту, як, так. Як вид спорту? Ні, ну є там в деяких категоріях, ну, але то тяжко назвати, скажімо, для, скажімо, таких великих країн, що це якийсь там результат, тому що в загальному там мало би бути, ну, виглядати хоча б там як збірний Ірану там і так далі, а вони ж ну зовсім там немає їх. Добре, ну це таке, скажімо, риторичне. Будемо думати, будемо мислити, обіцяємо всім спортсменам, що... Ну, що 13-й рік треба потерпіти. Так, що 13-й рік, це там після чемпіонату світу, обіцяють, що вже хтось там закінчить, але ще раз говорю, то не певні моменти. Старайтесь, вигравайте, якщо я вам скажу. Пробуйте, то тут вже така ситуація. Добре, йдемо далі. 84 кілограми. О, до речі, ми про 75, знаєте, ще не про кого не сказали? Нашого постійного командника Заплідного, та? Тож от якось... Я дуже хотів подивитися цей поєдинок, але якось я, по-моєму, там когось виводив і не побачив. І коли знав, що він програв перший поєдинок, ну я так не зрозумів спочатку, що сталося. Ну, мені здається, теж якась там психологічна така загвоздка, знаєте. Мені здається, що от, тут питання можливостей спортсмена, і конфлікт яких його запитів і його можливості, знаєте, я думаю, що десь може в тій площині навіть цей, бо насправді амбіції там дуже високі, знаєте, іноді от амбіції, вони, мені здається, що трошечки спортсменам важко, типу, якби це, тому мені здається, що воно в одну площину має вийти, от, типу, можливості твої, там, і амбіції твої, тоді воно буде, типу, круто, коли воно, типу, якось так, ну, то я дисбаланс так, чуть-чуть є. З другої сторони, знаєш, кожного спортсмена все-таки ці етапи не виходить. От ніби і робиш, і ніби тренер працює, ну не заходить і все. Можливо, і зараз теж в нього такий етап, що чуть-чуть десь не складається, тим більше він розуміє цей рівень конкуренції, все-таки 75, він в Україні, дай Бог, такий, щоб тут... Ну так. І на світі. Ну, тобто, ті молоді вже позаходили, я так думаю, що вже так, тобто, це... навіть йому було не просто. Називається, не спи, замерзнеш. Ну, тобто, треба рухатись, і не зупинятись на місці. Насправді... В спорті важливі дві речі: це системність і селекція. Якщо десь випадає щось одне, то тоді вже страждає якби спорт. Тому це дуже круто, що у нас багато людей в категорії. 84 кілограми. От по 84 один з спортсменів, який мені сподобався, це Андрій Трошак. Тобто щось на рівні от Селеменєвої, вони двоє подібні мені. Своє таке флегматика, така, знаєш, от вони спокійні, вони собі на своїй хвилі, вони там не мати таких емоційних таких сплесків, знаєш, як були характерні. Вони знають, що вони, чому вони приїхали на ці змагання. От я їх за це люблю і поважаю. Тобто, і от Андрій, от особливо його фінальний поєдинок, то його вертушкою там такий шалено з тим турком, тому що турок дуже хороший. Турок, я можу зразу наперед сказати, що турок з тренером прочитав Андрія наперед. Тобто вони знали, що він буде робити проти спортсмена України Тарашанка. Це було чітко видно. Турок тримав середню дистанцію, не залишався на дальній, щоб не прилетіла рука, нога, виходить на дальню дистанцію. Тобто грамотно все, от він качав. І слава Богу, що от Андрій збився з цієї своєї фішки одноударні дії, в які він не попадав, і почав закидати вже двохударні комбінації, і це привело цей якраз. До речі, в ньому єдина така от проблема, напевно, це одиночність його, тому що він... Я ще приб'ю тебе, от для Андрія і для моє побажання і тренеру, от Миколі Сироковському, давайте більше моторики. От чого мені здається, йому не вистачає, це моторики. Тобто комбінаторика, там складні дії і так далі, і так далі. Він має задатки до того, не треба тому боятися. Ні, так саме основне, що він робить дію, і таке відчуття, що він може щось інше зробити, але чомусь він не робить. Не робить. І не добавляє, знаєш? І не добавляє, так. Да. Треба... У нього комбінації відсутні взагалі, да. Ну просто їх немає. Він все одиночний. Оце, що... Один раз комбінував, попав. І попав. Оце, що він зробив, ми просто вже так сиділи, такі потухші, знаєш. Ну, вже а бачили. Який там 2-0 був, так? Він програв, так. Да. По-моєму, різниця була
було, по-моєму, 2 бали. Ну, я вам скажу, ті ноги, які закидує Тарашенко, від тих ніг, я от йому завжди це говорив і так далі, це генетично у нього складено таким чином, що від тих ніг захиститись неможливо. Тому що багато всі б'ють знизу вверх, а той зверху на низ кладе. Тобто тут зовсім... це треба захиститись неможливо. Ми всі сиділи, дивимося вже, ну, вже розумію, що турк сушить його, як сушить грамотно, знаєш. І там я вже кричу Ігорю Огнічевну воду. Я кажу, та скажи, ну комбінаторику, 2-3 ударну комбінацію, ну золотих 100%. Ігор бідно до мене повертається, каже, та я йому говорю, ну не слушає. І тут буквально через 4 секунди от виривається. Ну я знаю, він Тарашенко написав пост і дуже дякую Ігорю за підказки. Ну, бачиш, знаєш, де він там кони слухає? Тобто така комунікація, знаєш, от воно, тренер, спортсмен, трибуни, тренер, то воно все-все-все. Ну і молодець, тому що то, що він зробив, це знаєш, що там для гурмана по карате. Це, ну, іноді тренеру не приходить якийсь, от я просто сам по собі знаю, наприклад, там, ми ж теж там треба швидко приймати рішення. Іноді тренеру не приходить хороша ідея, це хороша ідея прилітає з трибуни. Трибун, і думаєш, о, дійсно, це все вперед робимо. Так що я тішуся за нього, він молодець, він заслужив цю медаль, то однозначно. Круто. І, можливо, добре, що він в команді не виступав і настроївся. Ну, бажаємо Тарашенку, тому що перспективний спортсмен, бажаємо це. Тому що, до речі, категорія мінус 84. Тоже досить конкурентна в нас. Ну і там про Шатохіна треба ще згадати. Це просто містер Урамаваші, точніше. Це те, що він дворяв однією ногою, він там до істерики доводить своїх суперників цією однією ногою. До речі, цей був теж в 75 кілограм. Денису Криловському хочу, до речі, передати також от, таку подяку, що він підготував от, плеяду цих спортсменів, які досить непогано, досить впевнено, досить так переконливо от, вели себе на татамі і вигравали такі поєдинки, ну, в яких би я постав, чесно кажучи, на їхнього суперника. Так що Денис, ти молодець, працюй так далі, що все буде добре. Ні, ну дуже якісний спортсмен. Взагалі, колись в Україні ще тому карате, яке був номер один. Це був улюбленець публіки. Коли він вже виходив на поєдинок з іншим суперником, там вже збиралися люди, щоб спеціально подивитися на його поєдинки. Тому що коли Фіна за третє місце, а Фін хороший, я його знаю, він їздив на Серія, їздив на прем'єр-ліги, він збірні був. За, по-моєму, за 45 секунд 9-0. Можеш уявити собі? Фін там просто, от він стояв і не розумів, що відбувається. І все одною ногою? Все однією ногою. О, красавчик. А це я розумію. Ну, 84 кілограма – класна категорія. Велике вітання і Денису Криловському, якого я завжди ставив. Це, кажу, що спортсмен мого покоління, коли ми, ну, звичайно, що ми ще виступали не на такому рівні, як виступають зараз наші спортсмени. Але прагнули до того. Тобто це дійсно, він завжди був в Україні номер один. І тепер дуже хочеться, щоб він як тренер був в Україні номер один, тому Дєня, ну, йому не дозволять стати тренером номер один, тут конкуренція така, що... Хай пробує, це ж така ситуація, хай пробує, це в конкуренції народжується ця істина наша спортивна. А, плюс 84 в нас... Чорнов, здається. Там. Чорнов, да. Але він в медалі зайшов. За третє місце він програв, там, в нього п'яте місце було. Ну, по загальному скажу одне, там ці спортсмени, до речі, дуже багато і були ті, які не дійшли до медалів, такі якісні, хороші. І я вам скажу одне, що і Харківський регіон дуже сильно підтягнувся, ну, за рівнем. Це респект в цих умовах, я взагалі просто в шоці. Просто знаю, в яких умовах вони тренувалися, вони розкидані хто де по Україні, там, і готуватись, і виступати. Це, ну, вони дійсно, да, вони круті. Вони... І зайти в фінал. Вони класно, вони ростуть дуже. І я до речі, так що переб'ю. От ми коли сиділи з тренерами, от вони виходили на фінали. Я просто так сижу з нашими хлопцями, кажу, ви знаєте, що я зараз зробив на місці організаторів? Просто запустив би слайди на велику стінку, от що, як виглядає зараз Харків. От виходить харківська команда, щоб всі бачили, от, в яких умовах зараз це місто живе. Ну там. Я думаю, вони зовсім інакше віднесли би до тих хлопців, які зараз на татамі. Ну, частіше би запалювали б бали, напевно. То таке. І перш за все, бажаємо успіхів нашій студентській команді. І я так думаю, що такі турніри і такі змагання треба однозначно в тому форматі, в якому вони є, тому що це зараз як ігри зробила Європейська федерація студентського спорту. Це дійсно крутий формат, аніж були окремі там чемпіонати Європи. Це формат ігор. От, і нашим спортсменам, всім, хто виступали і захищали честь своїх університетів, своєї країни, вам, друзі, великий респект, і ми в вас всіх віримо, і
бажаємо на наступних змаганнях вам тільки звитяг. Тому працюйте, а ми, як тренери, будемо все для цього робити. Ну і на доповнення, напевне, таке заключення. Я хочу сказати, що чемпіонат світу буде серед студентів в Сербії, здається, в Білграді. Угу. І я вже говорив Дімі Нігатурові, поки, знаєте, добре їсти пиріжки, коли не гарячі. Uh-huh. То зараз поки можливість, ми на медалях, ми на хвилі ще цієї слави, просто переговорити з міністерством, щоб відрядити команду на чемпіонат світу серед студентів. А в яких числах команди? Здається, в листопаді не знаю точно, треба подивитися поки. Uh-huh. Вони ж мали бути в Екатеринбурзі в Росії. Uh-huh. І цей турнір перенесли зараз в Сербію. Все одно друзям росіян подарували. Там просто подарували. Формат трошки інакший, тому що, наскільки я знаю, там формат національна збірна студентська. Uh-huh. Тобто там немає від університетів, там їде національна збірна студентів від країни. А я думаю, все одно буде, міністерство буде пробувати. Так, так що я хотів би побажати цим спортсменам, які там, ну, я думаю, що дай Бог, щоб фіналісти були, чи там призери, чи там uh-huh. були відряджені, успіхів. Тому що, ну, ви захищаєте честь нашої країни, і багато глядачів сприймають вас, нашу країну через вас сприймають. Так. Ну і більше скажу, що студентський спорт — це взагалі, так, ну, це дуже, такий дуже сходинка, напевно, над, бо всесвітня універсіада з видів спорту, я просто знаю, як спортсмени до цього відносяться, це фактично, як може сходинка нижче чуть-чуть олімпійських ігор. Так, міні-олімпіада, так. Тому, друзі, звитяг українському спорту, звитяг і перемогти вчить, в війні. Вчіть Гаудеамус, шановні. Ну, вчіть Гаудеамус, не знати студентський гімн. Студентський гімн, я думаю, мало хто знає. До речі, Ігор Рестович знає точно, і напевне, я впевнений в тому. Але так, це дійсно та річ, яку треба вчити. Бо на таких змаганнях, ви всі бачили, не дозволяють не прапор від країни. Треба виходити навіть спортивні костюми багатьох видах спорту. Не на це. Тобто, у нас ще взагалі в кімоно виходили. І при кожному нагородженні грав власне гімн. Студентський, академічний гімн. Академічний. Так. Але це, мені здається, європейський зараз грав академічний гімн. Ні, це всесвітній гімн, тур, це на латині, це середньовічний, це студентський гімн. Ну, коротше, друзі, вчіться. Ну, у нас я не міг здати латинь, поки я не розкажу нашому подачу Годами Сибітру. Ну, все, наступна наша зустріч буде, і ми почнемо з цього гімна, Ігор Рестович заспіває. Ні, ми заспіваємо з чемпіонами чемпіонату світу, і все буде добре. Добре, слава Україні! Все, слава Україні, героям слава! Героям слава!